Про таких, як Катерина, кажуть «котяча мама». Сірочка – одна з багатьох хвостатих, ким жінка опікується. Тут живе 2 місяці десь. У мене, бо я бачила, що вона тут ходила, знаєте, прибилася, я її підібрала. Вона в нас ночувала майже щовечора, але з четверга на п'ятницю її не було. Я за нею вечором шукала. Того вечора Катерина поверталася з роботи. Біля під'їзду вгледіла багато сусідів та поліцію. Тоді вона й гадки не мала, що весь шум через її сірочку. Виявляється, 2 підлітків заради забави викинуло тварину з вікна. Хлопці знайшли кошеня на сходовій клітці. Ідея викинути його з 9-го поверха прийшла до них спонтанно. Вони підійшли ось до цього вікна і, не вагаючись, жбурнули тварину з 25-метрової висоти. Хлопців звати Богдан та Роман. Їм 15 та 16 років. Свою жорстоку забаву вони примудрилися ще й відзняти на відео та змонтувати ролик зі своїми коментарями. Свій кривавий твір вони виставили на показ у соціальних мережах. Зараз котику ти буде. З 9-го поверху. Це просто неймовірно і вочевидь правду кажуть про 9 життів у котів. Але сірочці таки вдалося вижити. Після падіння кошеня заховалося у підвалі і вийшло перелякане лише до Катерини. Кіс-кіс, і вона так вже до мене підійшла, бо вона мій голос фактично знає. І вже її взяла додому, але вона цілий вечір в куті сиділа. Вони настоящі садисти, бо тому що можна кинути і заховатись, не бачити, як вона летить. А вони ще й приколи. Першими на сполох забили зоозахисники. Вони знайшли хлопців. Роман втік до родичів за межі міста, а от Богдану пощастило значно менше. У цьому будинку живе один з хлопців. Зоозахисники побили вікна на його балконі, аби помститися за знущання над котом. Зараз у квартирі нікого немає. Сусіди кажуть, бачили останню сім'ю 3 дні тому. Леся Іванівна знає Богдана з дитинства. Жінка зізнається, повірити у те, що хлопець міг катувати тварину, їй дуже важко. Він взагалі непоганий пацан. Я не знаю, що то, знаєте, я подивилася, я навіть не зобразила зразу, що він таке міг зробити. Батьки нормальні, нормальні, мама у нього така хороша. Шоком це стало і для викладачів Богдана та Романа. Підлітки вчаться на 1-му курсі у місцевому училищі і ніколи, зі слів педагогів, не поводилися агресивно. Навчаються 4 місяці. За цей період діти проявили себе як діти добрі. Діти пояснювали, просто вони хотіли змонтувати відео. Для батьків це шок, тому що батьки такого не очікували від своїх дітей. Зоозахисники написали заяви до поліції щодо жорстокого поводження із тваринами. Більш того, знайшли самих юних живодерів та змусили їх просити пробачення за свій звірячий вчинок. Мені дуже прикро і стидно за цей поступок. Я хочу в першу чергу перед всіма вибачитись. Після страшного стресу сірочці нарешті усміхнулася доля. Кошеня забрала до себе львівська родина. Звичайно, не одразу віддали, тому що вони повинні були перевірити, наскільки надійні люди. І от ми вчора разом поїхали всі і забрали її. Вона прийшла, одразу кожен куточок розвідала, і до дітей вона добре. Я думала, що можливо буде боятися з недовірою, але вона одразу пішла до них на руки і до нас, і муркала, і давалася гладити, і хоче вона ласки. Кошеня вже оглянули ветеринари. Окрім переляку, і це просто диво, тварина не отримала жодної травми. А от її кривдників зараз допитують у поліції. Їм інкримінують хуліганство і розповсюдження жорстокого відео. За це може світити до 3 років позбавлення волі. Але через юний вік на цих живодерів навряд чи чекає справжня тюрма. А от ганьби, осуду та громадських робіт їм уникнути навряд чи вдасться.